У жовту епідеміологічну зону від понеділка, 28 вересня, переходять Дніпро і частина області. Це місто Кривий Ріг, Дніпровський, П'ятихатський, Верхньодніпровський райони. На прес-конференції головний санітарний лікар регіону Роман Чуб розповів про невтішну ситуацію. Приріст хворих є, і їхня кількість стрімко зростає. Це беззаперечно пов'язане із недбалим відношенням населення стосовно запобіжних заходів захисту. Якщо так піде і далі, маємо всі шанси перейти в помаранчеву та червону зони. За минулу добу у нашому регіоні на коронавірус захворіли 252 людини. COVID-19, стверджує Роман Чуб, помолодшав. Категорія, яка наразі найчастіше хворіє, це особи віком 45+. Бездіяльність або нехтування елементарним засобом захисту, невжиття протиепідемічних заходів призведе до погіршення ситуації. А це не просто статистична інформація, це не просто статистичні дані, це, на жаль, життя та здоров'я наших громадян. На сьогодні ми вже втратили 98 осіб по нашому регіону. І на сьогодні маємо 80 хворих дітей по області. 137-ма школа у Дніпрі повністю переведена на дистанційне навчання. У 74 закладах на таку форму навчання переведені окремі класи. Я нагадаю обмеження, які діють у жовтій зоні. Заборонене відвідування установ соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку, крім тих, що надають послуги кризово. Крім того, зберігаються обмеження зеленої зони. Мешканці повинні використовувати маски чи респіратори в громадських будівлях та транспорті. Проведення масових заходів за умови не більше однієї людини на 5 квадратних метрів. Кінотеатри можуть працювати з заповненістю 50%. Перевезення пасажирів у межах сидячих місць.